курує фестиваль крафтового пива Craft Beer and Vinyl Music Festival. На території Fest Republic від сьогодні до 30 вересня на вас чекатимуть продукція крафтових броварень та домашніх пивоварів, ярмарок вінілів, музичні локації та вінілові вечірки. А 29 вересня до вашої уваги презентація лейблу Derek's & Tonica – Shimbala Records. Музика натхне на горами світу та її жителями, поєднує у собі карпатські мотиви, глибокі мантри та медитативні духові інструменти. Початок фесту крафтового пива 16:00.